Чернігівський обласний медичний центр соціально значущих та небезпечних хвороб, або ж туберкульозний диспансер. Він стоїть на околиці Чернігова на виїзді в напрямку Гомельської траси. Цю частину міста російські війська з перших днів обстрілювали з важкої артилерії. Лікарка-анестезіолог Світлана Єфименко лишалася з пацієнтами із дня вторгнення. Тоді в медзакладі перебувало близько 50 хворих на туберкульоз. Згадує, евакуювалися звідси 1 березня. Того ж дня були перші прямі влучання по стаціонару. Так добре, що ми виїхали в той момент, в той день, тому як того дня були прямі попадання і обстрілювали їх прям дуже. Ми буквально в останню мить виїхали. Евакуювали медперсонал та підопічних тубдиспансеру до Чернігівської райлікарні. 2 березня під обстріли потрапила і вона. Там пацієнти пробули близько 2 тижнів. Ми розуміли, що потрібно тримати себе в руках і якось позитивом всіх також заряджати, щоб було якось легше. Зараз просто це все згадується, не знаю, наче всього цього й не було. Російські снаряди поцілили в усі 4 корпуси тубдиспансеру. В стаціонар нарахували щонайменше 10 прильотів. Відновленню він не підлягає. Коли перший раз була змога сюди приїхати, то, звичайно, я не очікувала таке побачити. Все-таки якось було боляче, можна сказати, що воно в такому стані. І вже тоді, мабуть, розуміли, що сюди ми не повернемось. За словами виконуючого обов'язки керівника закладу Дениса Мацка, відремонтувати теоретично можна лише один – зелений корпус стаціонару, який законсервували рік тому. Цього тижня його мають обстежити разом із будівельниками. Якщо він виявиться аварійним, на території диспансеру можуть збудувати тимчасовий модульний корпус. Нині ж стаціонар розміщується у будівлі інфекційного відділення дитячої обласної лікарні. Тут перебувають 32 пацієнти. 70% з них госпіталізували по завершенню активних бойових дій. Зараз вони просто починають звертатися і поступають дуже важкі хворі, бо вони були без медичної допомоги 2 місяці. Минулого тижня тут відкрили роботу поліклінічного відділення для тих, хто лікується вдома. Таких амбулаторних хворих в області 600. Деякі з них вимушено перервали лікування, бо не мали змоги отримати медикаменти під час бойових дій. Зараз постачання препаратів пацієнтам відновили. За словами Дениса Мацка, епідпоріг захворюваності на туберкульоз в Чернігівській області і до війни був перевищеним. А через стрес та виснаженість люди стали ще більш вразливими до хвороби. Схожа ситуація склалася після Другої світової війни. Якраз таки після 50-х років була епідемія туберкульозу дуже серйозна, тому що люди були ослаблені, не доїдали, не досипали, багато працювали, і була епідемія туберкульозу. Наскільки це буде в реальному житті наразі, поки що спрогнозувати важко, але ми очікуємо, що саме буде сплеск захворюваності на туберкульоз. За його словами, врятувати область від спалаху туберкульозу може те, що частина населення тимчасово виїхала. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, новини на Суспільному.